Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбунчук. Зараз говоримо про те, що таке нульове розмитнення авто та як зміняться ціни на автівки в Україні в цьому році. Сьогодні в наших гостях Олександр Максименко, керівник громадської організації «Автоєвросила» у Дніпропетровській області. Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Хочеться, щоб ви так трохи пояснили, бо я бачимо всі гучні заголовки «Нульове розмитнення авто». Що це означає? Ну, насамперед, я зараз не можу сказати, що це велика перемога, тому що цей закон він буде діяти тільки на час воєнного стану в Україні. Це означає, що зараз українська влада повністю прибрала всі податки при розмитненні автомобіля, ввезеному в Україну за кордону. Тобто, прибраний ввізне мито – це 10%, прибраний НДС – це 20%, і насамперед прибраний акциз, який вираховувався індивідуально під кожен автомобіль. В середньому, ну десь так я би сказав, що платежі на автомобіль, якому 15 років, з бензиновим двигуном складав десь приблизно 50-60 тисяч гривень. З дизельним – 70-80. Тобто оці платежі зараз повністю прибрані, і людина зможе завести собі автомобіль з нульовими податками. Мова йде про євробляхи або ж про ті, які також з Америки. Мова йде про ввезені автомобілі, які будуть ввозитися на територію України. Ті автомобілі, які є в євробляхи в Україні, які не встигли розмитнитися під час пільгового періоду, в цьому законі про них мова не йде. Тобто ці машини поки що так і залишаються, ті, хто не встиг, вони так і поки що залишаються в такому підвищеному стані. Ми зможемо допомогти, можливо, тим людям, в кого ще автомобілі там в законному полі, не сплив термін їхнього перебування в Україні, то, можливо, ми їм допоможемо перейти і перегрупуватися під цей новий закон. Але це якщо буде час, тому що зараз дуже навантажений кордон автомобілями для військових. І насамперед наша громадська організація організовує такий заїзд. Ми завозимо ці автомобілі абсолютно безкоштовно, доставляємо до кордону для наших військових та різних громадських формувань, територіальних оборон і так далі. В цілому, ваша оцінка цього закону? Плюси-мінуси? Так, це, звичайно, великий дуже плюс. Би дуже хотілося, якби він мав якийсь термін продовження після все-таки війни в Україні, тому що дуже багато людей втратили просто свої транспортні засоби в дуже багатьох областях України. І тому я думаю, що людям потрібно буде поновлювати автопарк. А також це дуже важливо для бізнесу, тому що саме в цьому законі, який прийнятий, убрали обмеження на ввезення транспортних засобів. Тобто ви можете завезти як автобус, так і вантажний автомобіль, і легковий автомобіль. Тому це дуже-дуже приємно. Ми радіємо насамперед, що так трапилося зараз. Чи ви радите взагалі зараз так приганяти, а розмитнювати автомобіль? Звичайно, я б радив, але є велика проблема. Так як в Україні зараз закритий SWIFT-перевод, ми не можемо перевести кошти за кордон продавцю тої машини. Але дуже багато сімей, жінок повиїжджали, тому я думаю, якось люди, кому потрібен транспортний засіб, будуть налажувати цю логістику і передавати гроші. А ми вже допоможемо знайти перевізника, який довезе ці автомобілі до кордону, і люди вже зможуть їх завезти. Звичайно, я раджу тим, хто втратив автомобіль, тим, хто збирався його купувати. Це дуже вигідно, тому що економія, ви самі бачите, цілком велика. 2-3 тисячі доларів – це, насамперед, нормальні кошти. Тобто на кожній автівці зараз 2-3 тисячі доларів можна зекономити? Так, в цьому законі так. Ми зовсім не платимо ніякі податки. Але дуже є таке питання, до нас часто телефонують, люди хвилюються. Є така інформація, що держава буде стягувати ці гроші вже після війни, після закінчення воєнного стану. Але насамперед закон зворотньої сили немає, тому це в законному полі неможливо. І в законі це не прописано? Не прописано, так. Але зараз ще закон не працює. Він вже підписаний, діє на бумазі, так? Але ми чекаємо ще самої процедури, коли Кабінет міністрів спустить
спустять заяву, да, для звернення до митниці, керівники митниці проведуть селектор по всій Україні, і у них буде розуміння, як це оформлювати. От коли така назва «нульове розмитнення авто», нульове – це означає, що ані гривні людина не платить за розмитнення? Саме розмитнення нульове. Саме розмитнення нульове. Тобто мито, НДС і акциз людина не платить. Але залишається пенсійний фонд, залишається постановка на облік автомобіля в сервісному центрі, залишається сертифікація. Але це вже, ну, насамперед, десь приблизно 5-6 тисяч гривень. Слухайте, ну в Україні справді дуже багато так бізнесу, який займається саме цим так транспортуванням автомобілів, це євроблях і американці. Що зараз з цим бізнесом? Він став і стоїть? Так, да, цей бізнес зараз не працює, але дуже багато людей серед моїх знайомих, серед людей, які мають такі компанії, я знаю, що вони вже перекваліфікувалися, вибачте, і допомагають з армії, допомагають країні в доставці автомобілів, тому що зараз дуже, дуже є нужда в пікапах, в джипах, в бусах. Це все потрібно до армії. Навіть громади територіальні виділяють на це кошти, але це хтось повинен доставляти, це повинна працювати логістика. Чоловіків за кордон не випускають, тому змоги виїжджати, купувати немає. Тому задіяні гуманітарні фонди. Наша організація має в Литві фонд, там і литовці самі згуртувалися і допомагають нам. Тобто вони на безкоштовній основі наймають водіїв, які завозять до Львова ці автомобілі. А ви вже з Львова транспортуєте? А ми вже з Львова транспортуємо в різні міста, так. До речі, а такі автомобілі зараз потребують розмитнення, або вони просто для відразу віддаються на армію все? На армію, так. Тобто це дуже важлива інформація, тому що багато військових не розуміють, як це працює, їм не доводять цю інформацію. Але це дуже просто. Ви можете, любі військові зі всієї країни, ви можете звернутися до керівників автоєвросили по всій країні, і вам допоможуть. Потрібен лише лист від вашого керівництва, тобто від командира військової часті, від канцелярії. У нас є зразки, ми покажемо, який лист. Тобто, коли є вже вибраний вами автомобіль, він вже куплений, туди прописується водій, який буде його доставляти, туди прописуються дані автомобіля, лист відправляємо на митницю, ми це все контролюємо, автомобіль заїжджає, передається військовим, і все, їм не потрібно нічого робити. Це все дуже для них дуже-дуже спрощено. Олександре, а чому вирішили цим займатися та коли прийняли рішення? Ми вирішили цим займатися, тому що ми громада, яка має дуже активну громадську позицію вже протягом з 2014 року. Тобто займаємося тим, що ми робимо нашу країну краще вже давно. Ми дуже давно хочемо, щоб закони згідно автомобілів так були прирівняні до європейського рівня. От ми цим займалися. І тому те, що зараз трапляється, для нас це не новина. Ми вже пройшли дуже багато і бюрократичних, і стичок із правоохоронними органами в Україні. Тому зараз вся країна об'єдналася, і ми, як ніхто, повинні допомагати нашим захисникам. Ми самі захисники, тобто дуже багато з нас, хлопців, вже призвані. Також наша організація має відокремлені підрозділи з різними управліннями військових в Україні. Ми дуже маємо гарну консолідацію, тому ми це робимо. Хто як не ми, як кажуть. Олександре, ваш прогноз щодо ситуації з так автівками на європейських номерах? Який прогноз може бути? Після перемоги нашої. Після перемоги? Да. Я думаю, що так як наша країна вже обрала остаточно шлях до Європейського Союзу, так, ми знаємо, що є закони, які повинні були вступити в силу там з 22-го року, це закон про техогляд. Обов'язковий для всіх транспортних засобів. Тому я думаю, що ті люди, у кого є євробляхи, коли ми вступимо в єдину економічну зону з Європейським Союзом, в них не буде питань. Потрібно буде тільки звернутися в ті країни, де їхні автівки зареєстровані, поїхати там, налагодити документи і приїхати вже тут їх перереєструвати по якомусь там
нормативному акту. Я думаю, що все буде добре. Ті, хто навіть не встиг розмитнитися. Ми зараз бачимо, що країна дає вже зараз можливість так з цим нульовим пільговим. А може є якісь цифри, або ж ну, у вас розуміння, зараз набагато більше людей почало розмитнювати, користуючись так цими льготами? Дуже багато, так. Людей телефонує дуже багато, але ми зараз тільки рекомендуємо йому починати шукати автомобілі. Ми дали там виписку всіх сайтів, які ми знаємо по Європі, з різних країн, щоб люди дивилися. А якщо вже є автівка, вона вже тут, там нещодавно завезли? Такий автомобіль буде важче розмитнити. Ага, який завезли, ті, які є, да, які їх... завезли і не розмитнили. Ну тому що це євробляха, і всі знали, що вже епоха яких закінчувалась, так 7 лютого закінчилось розмитнення пільгове, яке давала держава. Але дуже багато автомобілів розмитнилось, але ми знаємо таких, да, які не розмитнилися. Але зараз ці всі автомобілі передані військовим. Тобто, хлопці, які мені телефонували, зараз телефонують і кажуть, от там вже заробила вже пільгове розмитнення нульове. Я кажу, так, вже зараз ось заробить. І я кажу, так, ви там бляху ж свою, каже, не розмитнили. Він каже, так, я її дав вже військовим, її нема, тобто зараз потрібен автомобіль. Тому, для військових, я думаю, ті автомобілі будуть передані їм безкоштовно і розмитнені, і поставлені на облік. Я не думаю, що будуть якісь питання. Зараз це дуже-дуже все, держава допомагає дуже. Мене теж родичі віддали ЗСУ євробляху, не розмитнені, скажу так. Да, там автомобілі конче потрібні, тому що вони їдуть, як кажуть, в одну сторону. Тому що немає часу там її ремонтувати, вона приїздила скільки змогла там і все. Врятувала хлопцям життя і все дуже добре. Більш того, мені здається, зараз ще можна на таких автівках їздити, адже зараз можна, правоохоронні органи точно не будуть зупиняти. Ні, так? за це можете, да, за це можна не хвилюватися, тому що правоохоронні органи зараз працюють трошки в іншому напрямку. Ми вчора їхали, сьогодні приїхали зі Львова у Дніпро, чи навіть заїжджали в Чернівці, 1200 кілометрів. Ми їхали на Євроблясі, яка їде до військових, до наших. В нас ніде навіть не спитали документи на автомобіль. Наші документи, країні, так. На автомобіль, це зараз не є такою суттєвою планкою. Там. Після війни, так, контроль буде налагоджений, це я вам 100% кажу, і запрацюють запобіжники, тому що люди повинні розуміти, якщо ми збираємося жити з Європейським Союзом пліч-о-пліч, ми повинні бути законослухняними громадянами. На вашу думку, яких дій чекає Україна в полі транспортування та євроблях від Євросоюзу, наприклад? Та яких дій? Я не знаю. Чи вони все, що зробили, могли? Євросоюз? Да. Чи ми? Євросоюз. Стосовно, аби ми перегняли автівки та ними користувалися. Вони, як вам кажуть, спростили теж насамперед дуже багато нюансів з перетину кордонів автовозами. Але в Європі військового стану немає. Люди повинні це розуміти, що там працюють закони, що неможливо, як би нам не хотілося, джип – це важка машина, він важить більше 2 тонн. Колись і 2500 тонни. Звичайний трал, який бере там на себе 8 автомобілів, він не може взяти 8 джипів, тому що це буде перевантаження, це будуть штрафи на транспортну компанію, вони там везуть 5 або 4. От. А наші люди трошки не розуміють, думають, як це так, у нас же війна, нам потрібно конче швидко. Але там працюють закони, їх порушувати не можна. Ми стараємося, які автомобілі їдуть своїм ходом. Це все спрощено і дуже швидко до нас доходить. Я насамперед вчора тільки бачився з групою цієї фонду литовці. Вони абсолютно безкоштовно загружають ті автомобілі гуманітаркою і передають сюди, в Україну, самі привозячи їх. Тобто, вони дуже, що стосується країн Прибалтики, Стрейк, Польщі, були країни, які насамперед дуже близько до України. Дуже є велика консолідація з народами і з владами. Справжні добрі сусіди. Насамперед так, це добрі сусіди. Так. Інших, так. Да. Олександре, мотиваційна промова невеличка від вас, хочеться почути. Звернення до міста, українців. Хлопці, дівчата, що хочеться вам побажати в ці часи непрості для нас? Хочеться, щоб всі люди не забували насамперед про те, що ми з вами люди. Обіймали своїх близьких, жінок, дітей, мужалися, трималися і робили свою роботу на місцях. Хто де працює, повинен працювати
повинен запускати економіку, повинен допомагати нашій країні, нашим військовим отримати скорішу перемогу. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава і смерті ворогам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Максименко, керівник громадської організації «Автоєвросила» в Дніпропетровській області. Наразі організація по всій країні та навіть за кордоном так і доправляють автівки нашим військовим, адже зараз їх справді бракує. Тож, як ви бачите, кожен фронт, усі зараз роблять свою справу задля нашої спільної перемоги над окупантами Росії. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.